Тепловізор, це, бачите, це вже сучасна модель. Раніше це була як піуазіка, потім раніше як ваша кінокамера. Зараз воно в такому вигляді, там є карта пам'яті, воно за одним знімком воно фотографує чорно-білу модель, куди ми там хочемо, так, і потім видає в кольорі, в голограмі от весь вигляд тепловіддачі там, об'єкта. Тепловізор такої потужності, і ця модель передбачає нам шукати витоки. Тобто зимою, там де от ми можемо фотографувати траси наші, трасовку наших мереж, і ми можемо визначати місце, де от є витоки, ймовірні витоки. Це раніше такого апарату у нас не було, він в Україні там тепловики використовуються там Житомир, оце ми зараз придбали. Інші зараз тільки в такому там ще не зовсім розуміють, але тим не менше. Ми вже бачимо, коли ми зараз розпочинали там роботу частково котелень, то ми побачили в стінах проблеми наші, де ми раніше тільки передбачали, можливо, що там у нас є якісь там може втрати. А зараз цим приводом це достовірно, ймовірно, можемо побачити. Він так само видає, якщо ми говоримо про інженерні мережі, ми так само можемо говорити, де він дає навіть температуру в градусах. Скільки він коштує? Цей апарат коштує 140 тисяч гривень. Це той чорний ящик, де треба так дуже акуратно з ним поводитися. У нас є фахівці, які здатні з ним працювати? Так, да, у нас на підприємстві є навчених два працівника, які мають атестовані, які мають ліцензії на цю справу, і вони будуть займатися зимовий період енергоаудитом. Не тільки наших інженерних мереж, а так само, як сказав Олексій Павлович, і бюджетної сфери в тому числі.